Эфир телеканала АТР продолжает программа «Бугунь». Я Роман Спиридонов. И в течение часа мы будем говорить о самых важных и актуальных событиях как в оккупированном Крыму, так и на материковой Украине и мире. И по традиции, прежде чем начать, я напоминаю, что вы можете позвонить нам в студию, задав свои вопросы гостям и спикерам нашей студии и высказать свое отношение к происходящему. А также традиционная просьба – подписывайтесь на наш YouTube-канал. Там вы всегда в удобное для вас время можете посмотреть те программы, которые не успели посмотреть в прямом эфире. А если вы уже подписаны, тогда можете просто кинуть ссылочку своим друзьям и знакомым, порекомендовать нас для того, чтобы подписались они. Таким образом, вы поможете продвигать наш канал для того, чтобы мы могли поддерживать связь с оккупированным Крымом, потому что YouTube на сегодняшний день остается единственным, основным, скажем так, источником связи с жителями полуострова, потому что спутниковое вещание у нас отключено из-за недофинансирования. И всегда можете поддержать нашу работу, подписавшись на Patreon, за что мы вам всегда признательны. Я представляю гостя этого часа. Это Николай Бучин, профессор кафедры политологии и международных отношений Института гуманитарных и социальных наук Университета Львовская политехника. Здравствуйте, Николай. Доброго вечера. Давайте начнем вот с заявления Британии о том, что там готовы ввести санкции против российских олигархов, против ближайшего окружения Путина, если начнется активная фаза войны, если российские войска войдут на территорию Украины. Как вы оцениваете эффективность таких санкцій, якщо вони будуть примінені? Мені здається, що ми маємо розуміти, що на даний момент, очевидно, будь-які чинники можуть відіграти свою роль і, власне, змусити Росію або відмовитися від агресивних намірів напасти на Україну, або ж навпаки підштовхнути її до такої агресії. І на моє переконання, отакі заяви, на кшталт заяв, які робить Велика Британія, яка в останні місяці демонструє дуже яскраву і чітку підтримку, і словесну, риторичну, і підтримку, яка базується на наданні зброї. Так, ми вже знаємо про певну кількість літаків, які поставили нам озброєння. Тому, на моє переконання, такі заяви, вони є черговим впливом, черговим чинником, який може все-таки змусити Росію відмовитися від агресії. І насправді ми маємо розуміти, що в даному випадку це є реальний чинник, який може реально боляче вдарити по Росії. Тому що ми прекрасно розуміємо, що Лондон, він має статус світової фінансової столиці. Ми розуміємо, що дуже багато росіян, і зокрема осіб, які є олігархами і наближеними до Володимира Путіна, вони мають нерухомість і мають певні фінансові інтереси і в Лондоні, і в Великобританії загалом. І зрозуміло, що такі речі, вони можуть дуже сильно і боляче вдарити по російській політичній і економічній еліті. І, власне, таким чином заставити все-таки Росію суттєво збільшити ціну, яку вона отримає в випадку агресії. Крім того, зараз дуже важливо те, що такі речі, вони поєднуються з конкретними діями, зокрема з намаганням там сформувати своєрідний альянс Україна, Польща, Британія. Крім того, це так само, що дуже, напевно, на мою думку, важливо, це те, що Британія після виходу з складу Європейського Союзу, вона почала змінювати свою зовнішню політику, почала намагатися відновити свою колишню могутність у світі. І такі дії, вони так само є доволі вигідними для Великобританії, тому що вони доволі чітко і яскраво позиціонують, що на відміну від Європейського Союзу, де багато країн, зокрема там Франція і Німеччина, вагаються, певною мірою потурають Росії, певною мірою є таким своєрідним умиротворенням агресора. Велика Британія в тому плані позитивно для України відрізняється і проводить дуже агресивну для Росії і дуже активну у підтримці України політику. Ну вот хочется понять, что значит больно ударит. Какие могут быть последствия? Вот если ведут персональные санкции или там санкции компаниям, связанным с ближайшим окружением Путина, вот к чему это приведет? К дворцовому перевороту в Кремле?
Ну, звичайно, ми не можемо зараз до кінця спрогнозувати, наскільки монолітною є влада в Росії. Ми маємо розуміти, що все-таки авторитарний режим має певні інші підстави для функціонування і для існування, ніж, наприклад, демократична країна. Тому наскільки Володимир Путін залежить від думки, від підтримки оточуючих людей, звичайно, що доволі складно говорити, але в будь-якому випадку певний вплив оточення на Володимира Путіна існує. І зрозуміло, що в даному випадку, коли є всі дані про те, що Росія ще остаточно не прийняла рішення про те, чи буде вона все-таки нападати, чи ні, я думаю, що думка оточення Путіна, яке буде боятися втратити власне фінанси, нерухомість, вона теж буде певним чинником, який зможе Росію заставити все-таки відмовитися від тих агресивних планів. То таким чином. Ну, то есть, хочется это понять, как придет там этот Ковальчук или против кого там они еще эти санкции собираются вводить к Путину и скажет: все, давай не будем, потому что у меня там дочка за границей учится, да, там, у меня там особняк, вилла где-то на побережье Лазурного берега, давай не будем, да, вот так это будет или как? Ні, ми маємо розуміти, що Володимир Путін, навіть попри те, що він є потужним авторитарним лідером, він все рівно має опиратися на певну базу, і в даному випадку це є як силові структури, так і власне олігархічні клани, які значною мірою його підтримують. І можливо, ви так це десь змоделювали доволі так просто і прозаїчно, але насправді очевидно, що олігархи і оточення Путіна буде посилати йому певні сигнали. Це не обов'язково мають бути такі відверті розмови, але це можуть бути певні посили в засобах масової інформації, це можуть бути певні заяви чи певних політиків, які репрезентують інтерес олігархів, чи певних представників правлячої еліти стосовно того, що, можливо, варто задуматися, можливо, варто це не робити. Але я вважаю, що насправді це тільки один з чинників. Мені здається, що коли ми говоримо про те, наскільки Росія зможе чи не зможе і буде мати бажання напасти на Україну, це однозначно не буде визначатися заявами чи певними можливими санкціями, зокрема з боку Великобританії. Ми розуміємо, що Великобританія все-таки має обмежений арсенал впливу на Російську Федерацію, на відміну від загалом Європейського Союзу чи від Америки. Тому ми це маємо розуміти. Насправді, ключовим чинником, який буде визначати, чи Росія нападе чи не нападе на Україну, це буде насправді монолітність українського суспільства, і це буде обороноздатність нашої армії. Тобто, якщо Росія зрозуміє, що ті чинники є не на її користь, і вона буде змушена як мінімум заплатити величезну ціну за агресію, то звичайно, що навіть цього відмовиться. Альянс, да, о котором вы уже сказали, и тоже пришли новости о том, что Польша, Британия и Украина могут создать такой альянс. Вот, собственно, что это за формат может быть и какого рода сотрудничество? Я думаю, що воно десь з часом викристалізується, і ми будемо чіткіше розуміти, що це буде за формат, але я думаю, що насамперед буде йти мова про власне співпрацю у сфері оборони, тому що ми вже бачимо, що є і заяви з боку Польщі про те, що Польща теж збирається поставляти нам власне летальне оборонне озброєння, і це питання вже практично вирішене за заявами сторони. Я думаю, що це буде насамперед співпраця військова, це буде, напевно, співпраця дипломатична і політична, коли сам по собі такий альянс, так, він буде протистояти оцій, скажімо, інертності і пасивності з боку, наприклад, там Німеччини чи Франції. І я припускаю, що, можливо, до цього альянсу з часом буде ефект сніжної лавини і будуть приєднуватися, зокрема, Балтійські країни, так, це можуть бути певні країни Центрально-Східної Європи, там, до прикладу, та ж сама Чехія, чи там Румунія, Болгарія. Я думаю, що ці, власне, отакого формату будуть і заяви, і це будуть такого формату співпраця, яка, можливо, з часом десь буде і мати певні економічні наслідки. Якщо ситуація буде стабілізуватися більше, то, можливо, це будуть і певні економічні інвестиції, економічна співпраця. А, можливо, там в подальшому, якщо агресія зникне, то це буде і якийсь повномасштабний формат співпраці в фактично всіх взаємовигідних сферах. То есть это такая альтернатива НАТО?
Ну, я би це не розглядав як альтернативу НАТО, тому що ми розуміємо, що і Британія, і Польща, вони є членами НАТО, і вони не можуть створювати якихось альтернативних військових союзів, але це є своєрідний певний центр в межах і Європейського Союзу, оскільки Польща є членом Європейського Союзу, і в межах НАТО, яка буде своєрідним клубом союзників України, яка буде, на відміну від інших, більш активно позиціонувати себе як та сторона, яка відстоює і лобіює інтереси України і допомагає їй практично, в тому числі у військовій сфері. То есть рассчитывать на то, что в случае агрессии эти стороны примут участие в защите Украины, не стоит. Напрямую, я имею в виду, своими армиями. Ну, я думаю, що так, звичайно, тим більше, що є вже заяви і з боку загалом НАТО про те, що НАТО не буде пускати своїх солдатів в Україну боронити нашу територію. І Британія так само, так, намагання українців цієї влади, відповідно, ввести там контингент військовий і сказала, що вона цього робити не буде. Я думаю, що і Польща теж, напевно, цього офіційно робити не буде. Ну, хоча ми розуміємо, що в форматі якихось добровольчих батальйонів чи добровольців, можливо, така допомога і буде в випадку ескалації надаватися. Борис Джонсон, премьер-министр Великобритании, оценил ситуацию вокруг границ Украины как еще более тревожную. То есть мы помним более ранние его заявления о том, что вероятность эскалации, вероятность вторжения очень велика и чуть ли не 100%, а теперь еще более тревожно. Вот, и он призвал Россию к переговорам. Вот об этом он написал в своем твиттер. Давайте послушаем заявление прем'єр-міністра Великобританії. Борис. Раніше цього тижня начальники наших оборонних відомств поінформували мене щодо ситуації на кордоні України. Картина стає усе більш тривожною. Я продовжую закликати Росію до переговорів та уникнення безрозсудного та катастрофічного вторгнення. Вот. И такие же заявления звучат от представителей США. А вот заявления наших политиков, они более, скажем так, осторожные. Министр обороны Украины Алексей Резников оценил вероятность оккупации Харькова. Про эту оккупацию говорил президент Зеленский в своем обращении российскими войсками. По его словам, на сегодня 100% такой угрозы не существует. Он заявил, что по состоянию на 27 января вооруженные силы России не имеют ударной группировки для нападения, а в целом ситуация на востоке Украины не отличается от весенней, которая была весной, была и в прошлом году, когда россияне стянули свои войска. Вот давайте послушаем, что сказал Алексей Резников. Східно-південна частина – це теж кордон з Російською Федерацією. І вибачте, кордон у районі Харківської області – це теж кордон з РФ. Поясню чому. Тому що якщо ми кажемо про вірогідність, то це 100% імовірність з погляду слова. Якщо взяти теорію імовірності, то вірогідність – це 100% імовірності. Такої 100% імовірності не існує. Тому є ймовірність атаки з півдня, з моря і зі сходу. Скажу більше, з Ордло теж існує ймовірність. Плани розробляються різні, але я свідомо розумію, що такої вірогідності станом на сьогодні немає. И вот выступая еще в парламенте перед депутатами, Алексей Резников сравнивал количество войск, которые стянула Россия к нашим границам весной прошлого года и сейчас, и эта сумма не сильно отличается, там на несколько десятков тысяч человек. И поэтому министр обороны не видит резкого изменения ситуации. А в то же время в Британии, в США видят. Вот почему такой разная оценка и такой разный подход, как вы думаете? Ми маємо розуміти, що насправді, коли робляться заяви з боку світових лідерів, зокрема з боку там чи прем'єр-міністра Британії, чи президента США, вони мають свої цілі, мають свою внутрішню і зовнішню аудиторію, на які ці меседжі спрямовані. І коли ми говоримо про українську владу, ми теж розуміємо, що вона має свою аудиторію і свої цілі. Коли ми говоримо про власне світових лідерів, там лідерів США і чи Великобританії, то зрозуміло, що вони насамперед, говорячи такі меседжі, вони мають на меті, по-перше, привернути увагу світового співтовариства ще раз додатково до цієї проблеми, активізувати і
координувати, активізувати власне діяльність міжнародної спільноти на здійснення тиску і протидії Росії. Коли ми говоримо про українських політиків, то ми маємо розуміти, що вони насамперед ці заяви роблять для внутрішньої аудиторії. І насправді тут ми маємо розуміти, що якщо заяви будуть власне такими тривожними, вони будуть провокувати певну паніку, то зрозуміло, що це буде збільшувати ймовірність того, що Росія, побачивши певну паніку і певну нестабільність в Україні, буде збільшувати шанси на можливість ймовірного нападу. Але насамперед, якщо ми говоримо про факти, про чисельність збройних сил, то насправді, за даними будь-якої розвідки, чи української, чи зарубіжних країн, дійсно ситуація з кількістю Збройних сил Росії, які зараз знаходяться біля кордонів України, вона суттєво не відрізняється від тієї, яка була, наприклад, минулого року. І більше того, за оцінками військових експертів, такої кількості армії на даний момент є недостатньо для того, щоб Росія могла ефективно не просто напасти, але і завоювати певну частину України і, відповідно, більше того, утримати під своїм контролем цю частину. Тому станом на сьогодні так виглядає, що отакі дії з боку Росії – це є швидше гра м'язами. Тобто це є намагання шантажувати і тиснути на міжнародну спільноту і таким чином добитися певних преференцій, певних поступів. Це може бути, зокрема, і ми вже знаємо про бажання Росії, наприклад, отримати гарантії про невступ України і Грузії в НАТО, що вони не отримали, але це можуть бути і більш дрібні поступки, але які є важливими для Росії. Наприклад, це може бути питання Північного потоку-2, його сертифікації і запуску. І ми, в принципі, бачимо, що Путін вже частково цього добився, тому що, наприклад, риторика тої ж самої Німеччини, якщо раніше звучало про те і міжнародної спільноти, що Північний потік-2 буде запущений у випадку наявності певних енергетичних і безпекових гарантій з боку України, то зараз ця проблема вже переходить у формат того, нападе, чи буде ескалація, чи не буде з боку Росії. І насправді це теж може бути потенційно певна перемога з боку Росії і отримання певних поступок. Або навіть, якщо будуть певні заяви, це так само не має виключати того, що, прикладу, при заяви НАТО і міжнародних партнерів про те, що питання вступу в НАТО – це є питання України, все рівно ми маємо розуміти, що все рівно такі вимоги з боку Росії, вони можуть підсвідомо впливати на певних чиновників чи НАТО, чи міжнародних партнерів наших, і відповідно їх стримувати у бажанні просувати Україну до членства в НАТО. Тобто в теорії заяви можуть бути одними, а на практиці відповідно такі речі і така агресія, і таке підвищення ставок з боку Росії, воно може реально стати певною перешкодою і сповільнити рух України до Європейського Союзу чи до НАТО. Вот по поводу НАТО, президент, опять же, Украины Владимир Зеленский заявил, что из-за угрозы России Украина должна получить в ближайшее время четкий ответ о перспективах членства в Североатлантическом альянсе, поскольку это не зависит от Киева, а есть реальная угроза. Вот давайте послушаем, что заявил Владимир Зеленский на пресс-конференции, которую провел в пятницу для иностранных журналистов. Якщо буде війна, скажіть, будь ласка, яка армія якої країни готова буде захищати нас? Ніяка. Цього не буде. І це дуже страшно для НАТО. Тому що якщо Україну взяти в НАТО, то якщо потім щось станеться, треба буде захищати. І це дуже серйозні виклики для НАТО. Але я вам хочу сказати, що деякі європейські країни так думають, і вони розраховують на те, що так, не ризикувати, не брати Україну. Але якщо буде повномасштабна війна, про яку ви тут говорите, зараз ми з вами говоримо, і вона почнеться, то вона буде і на кордонах деяких країн НАТО. Собственно, витиеватый такой ответ президента журналистам по поводу НАТО. Да, вот такая дилемма, казалось бы, да, в НАТО четко заявили россиянам, что они не имеют права диктовать, кому вступать в альянс, кому не вступать, что это личное дело Украины и членов альянса. А в то же время получается, что
фактически, да, не формально, не на словах, а фактически требование России будет выполнено, потому что нас туда не берут, боясь, что придется воевать за Украину. Вот, собственно, не логичнее было бы, наоборот, взять нас в НАТО и тем самым исключить вообще возможность нападения? Ну, ви знаєте, це насправді питання не настільки просте, як може здатись на перший погляд, тому що ми прекрасно розуміємо, що якщо буде зараз, по-перше, реальний рух з боку НАТО для того, щоб взяти Україну в склад свого альянсу, то зрозуміло, що це буде ставити перед Росією дуже великі загрози і виклики, на які вона може відреагувати ескалацію конфлікту і повномасштабним нападом, поки вона ще буде мати на це час. Тому, в принципі, очевидно, що однією з причин, чому цього не робиться, це є небажання провокувати Росію, тому що ми розуміємо, є така відома українська приказка, що так, поранений звір чи загнаний в кут звір, він є набагато більш небезпечний, ніж незагнаний чи не поранений. Тому в даному випадку ми маємо розуміти, що це одна з причин. Так само ми маємо розуміти, що вступ в НАТО, він є певною тривалою процедурою, яка залежить не тільки від країн НАТО, але й від волевиявлення України і населення України. Відповідно, в даному випадку теж можуть бути певні потенційні загрози дестабілізації з боку Російської Федерації. Насправді, мені здається, що в даному випадку члени НАТО зробили вибір на те, щоб допомагати зброєю і дипломатично тиснути на Україну для того, щоб все-таки українська армія і держава вистояла, і Росія не змогла без великої ціни і великих втрат здійснити акт агресії. І, в принципі, судити про те, наскільки буде реальним членство чи не буде, звичайно, доволі важко. Тобто, можливо, ми можемо припускати, що якщо ситуація стабілізується і якщо Росія все-таки буде змушена здійснювати деескалацію ситуації на наших кордонах, то це буде, відповідно, певним ударом і тиском по іміджу Росії, по її іміджу такого, скажімо, світового лідера і гравця. І, можливо, це з часом і дозволить отримати наступний крок для Альянсу, для України, а саме посування і, можливо, майбутнє членство в НАТО. Але я би, власне, ще хотів в даному випадку звернути увагу більше на слова Зеленського, і взагалі на його манеру. Тут насправді цікавий момент. Володимир Зеленський здійснив багато інтерв'ю, коментарів з приводу ситуації на сході України, з приводу ескалації, з приводу дій там НАТО і міжнародної спільноти. Ну і якщо говорити по суті, по змісту, то насправді в багатьох випадках він говорить правильні речі. Тобто він говорить доволі прямолінійно про те, що НАТО має бути більш послідовним, європейська і міжнародна спільнота має теж бути більш послідовною в випадку допомоги Україні, в випадку тиску на Росію і так далі. Але насправді, говорячи, ніби певною мірою правильні речі про цю ситуацію, він це робить, певною мірою, на мою думку, таким зневажливим, принизливим тоні для європейських і міжнародних партнерів. І ми вже, наприклад, знаємо про те, що там, наприклад, певна перепалка, яка була в соцмережах з Байденом, про те, наскільки там є можливою там невеличка чи велика агресія і так далі, вона вже має певну реакцію і з боку, наприклад, там певних політиків з Демократичної партії США про те, що Зеленському варто більше уваги приділяти саме протидії Росії, а не там твіттер-перепалкам з світовими лідерами. Тобто, насправді, тут очевидно, що Володимиру Зеленському варто розуміти, що насправді ніхто, ні Америка, ні Європа нам нічим, по великому рахунку, не є зобов'язаними. І те, що вони зараз роблять, це теж вони роблять, жертвуючи власними інтересами в тому числі. І тому, очевидно, наша влада мала би ці речі апріорі цінувати. Тим більше, що ми розуміємо, що американська адміністрація зараз робить і приймає колосальні зусилля, рішення дипломатичні, політичні, військові для того, щоб все-таки підтримати Україну і не допустити російської агресії. Благодарю вас за то, что подключились к нашему разговору, приняли участие в нашем эфире. Николай Бучин, профессор кафедры политологии и международных отношений Института гуманитарных и социальных наук университета Львовская политехника, был с нами на связи, город Львов. Мы продолжаем наш эфир, и прежде чем мы продолжим разговор, я напоминаю про телефоны и скайп, которые есть в нашей студии, на которые вы всегда можете позвонить, задать вопросы нашим спикерам или высказать свое отношение к происходящему в мире.
Кроме этого, традиционно напоминаю про наш YouTube, где вы всегда можете посмотреть наши программы в удобное для вас время, если не успели это сделать в прямом эфире. А если уже подписались на наш канал, то порекомендуйте его своим друзьям, чтобы они тоже это сделали. Таким образом вы поможете его продвижению, и наша связь с жителями оккупированного Крыма не прервется и будет еще больше и сильнее. Вот. А сейчас коротко о некоторых новостях, которые предшествовали этому эфиру и произошли вот за сегодняшний день и на выходных. Посол Украины в США Оксана Маркарова заявила, что в случае вторжения России Владимир Путин не остановится на Украине, и также возразила по поводу информации о напряженности между Штатами и Украиной. То есть она опровергла, собственно, о том, что была какая-то перепалка. Вот давайте послушаем, что она сказала. Причина, чому Путін напав на нас, не в тому, що він хоче Україну чи тільки Україну. Причина, чому він напав на нас, полягає в тому, що ми обрали демократію і маємо євроатлантичні та європейські прагнення. Отже, це наступ на демократію, і я вважаю, що ніхто не застрахований, якщо на Україну здійснять напад. Якщо Росія і далі продовжить наступ на Україну, вона, звісно, не зупиниться на Україні. Тому це в інтересах Європи та всього демократичного світу допомогти нам захистити себе і показати, що міжнародне верховенство права все ще працює. А с нами на связи Валерий Кравченко, директор Центра международной безопасности. Здравствуйте. Добрый вечер. Вот учитывая то, с каким накалом мир предупреждает нас об возможной агрессии российской, об усилении эскалации на наших границах, и такие осторожные заявления наших политиков, нет ли ощущения, что мир просто нагнетает ситуацию, как сейчас говорят, повышает ставки для того, чтобы любой ценой избежать войны, а одним из условий того, как это можно сделать, это давление на Украину. То есть невозможно что-то просто требовать от России, чтобы она перестала делать. Ей что-то нужно дать, да? Вот, может быть, нет. Это такая гипотеза. Давайте поймем, что мир нагнетает не просто так, да, там, не с целью поставить Россию на место или еще кого-то. То есть миру, да, или западному миру, либеральным демократиям, им не нужна ревизия миропорядка. Ревизия миропорядка нужна тем деструктивным силам, которые представлены, наверное, в другом лагере. Да? То есть это не только Россия на самом деле. То есть это и Китай, Иран. Есть такая страна, как Северная Корея тоже, да. То есть есть страны, которых не устраивает порядок вещей и которые хотят вот этот баланс силы на мировом арене изменить. Соответственно, Украина, к сожалению, является для этих стран очень удобным объектом. Здесь, с одной стороны, представлены и эти либерально-демократические определенные ценности, да, то есть по которым мы живем. Мы молодая демократия, переходная демократия, и это, честно говоря, угроза. Мы понимаем, не только для России, наверное, да, но и для всех автократий, которые сейчас наступают на демократию. Соответственно, здесь есть американские интересы, здесь есть европейские интересы, здесь много всего переплетается, но и мы когда-то были, к сожалению, Советской Республикой. Соответственно, есть определенные и ментальные установки у части населения, которые сохранились. То есть поле отличное. То есть, и вот и когда мы говорим о том, что Россия собирается нападать на Украину, условно говоря, да, то есть и готовит какую-то кампанию против Украины, но Россия воюет здесь не с Украиной. И даже не с НАТО, и даже не с Европой. У них поле битвы — это Украина, а соперник — это Штаты, Соединенные Штаты Америки. То есть это отголоски биполярной системы. И вот когда мы понимаем, что вот такой расклад происходит, то и Украина на самом деле это объект вот в этой среде, которую Россия продвигает, вспомните, да, то есть чтобы Украина никогда не вошла в НАТО и Грузия, да, то есть что должен быть какое-то уважение к безопасности России, вот эти все лейтмотивы 97 года. То есть это же не просто так. То есть, поэтому
давайте понимать, что Запад реалистично оценивает возможности Российской Федерации к ревизии регионального баланса сил в будущем и, возможно, и дальше, о чем говорила госпожа посол наша в Соединенных Штатах Америки. То есть поэтому все очень серьезно, и нам нужно очень серьезно к этому относиться. Ну вот хорошо, понимает. А можно что-то противопоставить? Ведь сейчас мы только слышим, что вот оккупировали Крым и Донбасс, санкции. Продвинетесь дальше, будут еще санкции. Но эти санкции не останавливают Россию. В свое время я говорил, что на Донбассе нужна миротворческая миссия. Я еще говорил это с 15-16 года. Не для того, чтобы условно нам что-то там отвоевать, а потому что я был уверен, что Россия будет готова пойти дальше. И нам нужен был такой предохранитель. И давайте понимать, что противопоставить России, что может противопоставить Запад России? То есть Россия — это ядерная супердержава. Я понимаю, что экономически у них 3% ВВП, и они там где-то мирового, и они где-то там вот на уровне меньше Техаса, да, условно говоря, одного штата американского находятся. Но при этом ядерных ракет никто не знает их состояние, конечно, да, но межконтинентальных баллистических ракет у них больше всех в мире, больше, чем у всех вместе взятых стран-членов НАТО, включая и Штаты. То есть поэтому можно ли с такой страной как-то условно говоря, договариваться или какие-то ставить ей ультиматумы или не слушать, да, условно говоря. Вот это Россия использует. Она понимает, что есть ядерный шантаж. Путин регулярно подстегивает этот ядерный шантаж. Помните, по-моему, в 2016 или 2017 году на Питерском экономическом форуме он сказал, что Россия готова уничтожить мир, да, условно говоря, а сами мы попадем в рай мучениками. Вот такой шантаж на грани с безумством, на грани с камикадзе, с риторикой. То есть он не располагает к тому, чтобы здесь какой-то конструктив был. И, к сожалению, они добиваются того, чего они хотят. Вот сейчас они сказали, что Украина не должна быть в НАТО. А вы думаете, мы получим консенсус теперь хотя бы по вопросу ПДЧ или чего-нибудь еще? То есть многие маленькие страны, НАТО это 30 стран-членов, они думают, а зачем нам эти проблемы? Зачем нам ввязываться вот это за что? За либеральные ценности и интересы? Это пусть большие страны опекаются такими интересами. Вот зачем условной Португалии, условной Исландии или Люксембургу ввязываться в такую рубку, в которой, возможно, это будет Третья мировая война? То есть поэтому это далеко не праздный вопрос. Но, к сожалению, для России все-таки у Украины есть союзники условно более отчаянные, чем НАТО, как коллективная система безопасности, которые готовы смотреть на вот это, что происходит, сквозь призму своих интересов в первую очередь. Это наши соседи, это Балтийские страны, это Польша. Ну и в последнее время это Великобритания. Великобритания, наверное, не была бы в этом когорте, если бы не случилось Солсбери. То есть где научно россияне показали, что они могут. И у них нет никаких стопов, и они готовы идти на все. Да? И вот поэтому мы сейчас и говорим, что у нас перспектива завтра, послезавтра подписать определенное соглашение с этими двумя странами, с Польшей и Великобританией, и сделать, называют малой антантой. Я бы, конечно, не проводил прямой параллели, но, тем не менее, вот такой альянс для Украины по вопросам безопасности, по вопросам обороны очень важен. Вот это и есть ответ. Гораздо больший ответ, чем санкции. Когда мы будем показывать, и наши союзники будут показывать, что Украина не одна перед лицом агрессора. Но, тем не менее, те же британцы собираются вводить санкции против персональные санкции против окружения Путина, если тот переступит границу, как они говорят. Если Россия... Ну, мы же не говорим, что одно отменяет другое. Да? Давайте понимать, что военный ответ, да, и поддержка, я бы сказал, даже дислокация определенных подразделений на территории Украины, это в очень хорошем сценарии для нас, это важно. Что-то отменяет санкции? Конечно, нет. Санкции — это органичный ответ, который уже применялся. Ну, насколько они работают, обещают ужасные санкции. Ну, вы знаете, ужасные санкции — это эмбарго.
Если бы было бы эмбарго на все энергоносители России, там, они зависят от нефти и газа для Запада, да, то есть если бы Россия была вынуждена продавать, она в итоге, скорее всего, и будет вынуждена продавать за бесценок свои ресурсы Китаю, потому что, ну, никакой альтернативы другой не будет. Вот это хороший ответ. Пока этого нету, пока есть агенты, условно, да, то есть, снова-таки в кавычках, и Путин Ферштейр, и много кто, да, я не зря сказал Путин Ферштейр, Германия — это главный такой контрагент в этом контексте для России, и они заинтересованы, конечно, у них есть свои интересы, и все думают категориями своих национальных интересов, что, в принципе, Россия использует в Европе. То есть, поэтому санкции, конечно, важно, но важно смотреть и более глобально с точки зрения того, вот если случится, что будет дальше, да, то есть Украина, если пойдет Украина, может быть эффект бабочки по всему миру, то есть Украина — это катализатор больших проблем у миропорядка, то есть если здесь Запад это простит и допустит, ну, поверьте, завтра Китай сможет это сделать с Тайванем, и не только. У Китая много интересов, на самом деле, в том регионе. Скорее, тут можно пересчитать на пальцах стран, с которыми нет проблем у Китая в том регионе. То есть есть, снова-таки, вот эти страны, про которые я сказал, да, как Иран, допустим, которые могут воспользоваться этой ситуацией. То есть эффект будет запущен, и чем это закончится? Ну, это может закончиться действительно глобальной войной, и это уже не проблема региона, регионального конфликта, то есть это проблема гораздо высшего порядка. Поэтому очень важно не допустить этого. Поэтому очень важно сейчас сделать все максимальное, чтобы усилить Украину перед лицом агрессии, чтобы здесь был мир. Почему такая разная оценка ситуации у британцев и США и у нас? Вот, допустим, если Борис Джонсон в очередной раз заявил о вероятной большой угрозе вторжения, он даже в Твиттер написал сообщение, где призвал Россию остановиться и пойти на переговоры, а президент Украины Владимир Зеленский раскритиковал эту панику по поводу возможной эскалации, отметив, что от этого страдает экономика Украины. Об этом он говорил на пресс-конференции в пятницу с иностранными журналистами. У нас есть возможность послушать. Через всі ці сигнали, що завтра війна, тому що сигнали пішли від навіть поважних лідерів держав, що вони вже відверто, навіть не дипломатичною мовою, а вони просто говорять, завтра буде війна. Це паніка. Паніка на ринках, паніка в фінансовому секторі. У нас рекордне ВВП в минулому році. Рекордне. У нас збільшилось. У нас за короткий час було десь біля 6,5 мільярдів нових інвестицій у 2021 році. Але після початку, скажімо так, я вважаю, ще раз такої інформаційного і іншого інформаційного простору, да, 12,5 мільярдів вивели гроші з України. І ми із наших резервів, а вони найбільше за останні 10 років. Але тим не менш, ви повинні зрозуміти, наша держава не може сама справитися з такими викликами. Тобто, з держрезервів ми стабілізуємо нашу національну валюту. І ми пояснюємо про це, тому це дуже дорого коштує для України. Ну вот, действительно ли не оправдана такая напряженность в позициях Британии и США? Или все-таки там говорят, вот война на пороге, а президент говорит, подождите, не мешайте, вы нам мешаете нам экономику поднимать? Или все-таки действительно эти заявления панические, они как бы чересчур панические? Паника — это такой, скажем, наверное, то, чего нету сейчас, да, это немножко мы приумножаем ситуацию, но что плохого, скажем, для тех же канадцев, британцев или американцев, когда их службы работают и предполагают, что
вот эта армада, которая находится на границе у нас, да, то есть что она может быть использована, причем вот все, что происходит в последнее время, там условный год, это как раз свидетельствует о том, что Россия копит силы и уже в открытую ищет прецедент казус белли для того, чтобы это сделать. Поэтому говорить, что это нормальная ситуация, что это новая нормальность, ну, если не случится агрессии, и вот это все останется у нас на границах на много-много лет, ну, а Россия возьмет малый приз, что она, в принципе, уже сделала, Беларусь, и на этом успокоится, ну, нет, я думаю, что все-таки разведки что-то понимают наших стран-партнеров, и они четко ощущают, что вот такая игра, то есть она все-таки идет ставки немножко выше, чем те, которые сейчас стоят. И нам нельзя ни в коем случае, это последнее, что нужно делать, это самоуспокоение, что вот все обойдется, ничего не будет. Да будет. Давайте думать, что негативный сценарий очень вероятен. И давайте просто готовиться к самым плохим негативным последствиям такого сценария. Экономика, да, это важно. Без экономики Украина не выживет. Да? То есть поэтому давайте разговаривать с нашими партнерами, с теми же самыми немцами, которым, наверное, есть что сказать и как нам помочь в свете того, что они много уже говорили, да, Северный поток-2, то есть и какие компенсации. Ну, давайте поговорим про компенсации. Давайте скажем, что вы можете сделать прямо сейчас для того, чтобы наша экономика не легла и наше население, оно в итоге не было использовано. Гибридная война использует эти панические настроения, экономическую несостоятельность, конечно. То есть вот про это надо говорить, а не обвинять Запад в том, что они нагнетают или разгоняют панику. Вы знаете, в Донецке в 2014 году, да и в Крыму в 2014 году тоже люди не ждали войны, не ждали такого развития ситуации. И если вы думаете, что каждый в Украине там, из 40 миллионов жил и думал эти 8 лет о войне, хотя у нас 8 лет эта война и шла, нет, ни в коем случае. То есть война коснулась тех, кого она коснулась. Это атошники, это переселенцы. Вот их коснулось, и они знают, и они понимают. И вот, если говорить о тревожный чемоданчик, у этих людей тревожный чемоданчик всегда собран. А остальные люди живут в невидении. Поэтому давайте просто понимать, что нужно готовить и остальное население к самым негативным сценариям. И не заниматься самоуспокоением, тем более, когда наши партнеры, которые мы доверяем, которые вкладывают в нашу безопасность, в наши реформы, в нашу экономику, они предупреждают Украину, говорят, что не нужно самоуспокоения, все ненормально. Ненормальная ситуация, когда у вас на границе ходит армада врага, и эта армада готова ворваться сюда. Просто ей нужен прецедент для этой цели. Ну, если учитывать мнение наших военных, то это не такая уж и армада. 120 тысяч человек – это не тот контингент, который можно использовать для вторжения. Это не тот контингент для того, чтобы оккупировать всю страну. Да. То есть для того, чтобы оккупировать Украину, это 1 миллион нужен примерно. Да? Но для того, чтобы на одном или двух оперативных направлениях устроить огромные проблемы для нашей страны, я думаю, нет цели оккупации страны. То есть Россия хочет зайти сюда, устроить здесь условный там, режим Петена. Вспомните Францию с 1940 года. Да? То есть они хотят разделить страну. И они откровенно говорят, что есть правильное население, да, скажем, да, Лукашенко часто про это говорит, что вот есть братья-славяне, которым нужно помочь, да, вот они страдают, есть там и притеснения по религиозному направлению, то есть по-разному. То есть то, что говорит Лукашенко, на самом деле, он давно уже стал голосом Путина, забрал эту функцию Жириновского. Поэтому то, что он говорит, имеет под собой определенные смыслы с точки зрения планов Кремля. То есть им очень нужна часть Украины, которая ментально близка, которая испытывает часть населения симпатии, возможно, к России, общая история. То есть у них нет цели брать всю страну, не нужна вся страна. Но вот если мы говорим про часть, ну да, я согласен, что 27 тысяч, это, там, которая сейчас цифра есть, это может быть недостаточно, но за 2 недели можно перебросить мобильные резервы поездами, самолетами, как угодно, из глубины, и это будет уже 200-250 тысяч. А вот с такой армией, да, конечно, это будет война
в первую очередь сухопутная. Мы говорим, тут есть морская компонента, да, есть десант, есть авиация, но без бронетанкового условно прорыва и прорыва с сухопутной границы ничего не будет. Здесь надо будет закрепляться, если они что-то хотят. Поэтому давайте просто понимать, что вот их реальный план — это создать здесь две параллельных Украины. Одна будет советская Украина, там, не знаю, условно с центром в Харькове, как это было исторически, в 22 году, когда в Советский Союз Украина входила, да. А в этом году, я напомню, 100-летие Советского Союза. То есть и Россия, Путин гештальт не закрыл, они вынашивают планы воссоздания Советского Союза. А вторая останется вот как прослойка, как буфер. Вот в таком положении, конечно, я считаю, что нам нельзя самоуспокоением заниматься. Мы должны понимать, что этот сценарий реальный. Он, конечно, предполагает собой и дестабилизацию внутреннюю. Ну, посмотрим, что будет 12 числа в Берлине, да, то есть когда Украину, возможно, будут склонять к прямому диалогу, да, или если это будет негативный результат, то на 14 февраля Госдума уже запланировала рассмотрение вопроса независимости так называемых ДНР, ЛНР. То есть эскалацию они уже продумали прямо сейчас на несколько шагов вперед. Учения они уже продумали, военные, да, то есть у нас времени не так много для того, чтобы нашу линию защиты продумать, поэтому надо быть готовым. Спасибо вам большое. Спасибо, что подключились к нашему эфиру. Валерий Кравченко, директор Центра международной безопасности, был с нами на связи. А прямо сейчас к нашему эфиру подключается Сергей Братчук, координатор группы «Информационное сопротивление Юг» и доброволец отдельного батальона «Аратта» из Одессы. Здравствуйте. Витаю студию. Добрый вечер. Давайте поговорим как раз, вот, мне кажется, вот в контексте вашей работы о информационной войне, которая идет у нас. И вот недавно проект Евросоюза «ЕС против дезинформации» назвал основные мифы российской пропаганды относительно Украины. Вот давайте хотя бы на примере двух попробуем разобраться, что в них не так. Вот первый миф — это нынешнее напряжение между Россией и так называемым коллективным Западом стало следствием агрессивного поведения Украины и ее западных партнеров, а Россия лишь защищает свои законные интересы. Ну, дякую за питання. Ви майже зразу відповіли на нього, що це дійсно складова частина тієї інформаційної гібридної війни, з якою ми стикаємось кожного дня. І, звичайно, Одеса у цьому плані не є виключенням, а враховуючи, як ми завжди кажемо, наш особливий такий статус, звичайно, не в політичному, географічному статусі, а не хочу казати в ментальності, а в соціальній складовій, то зрозуміло, що до Одеси в тому числі прикута така увага. Якщо говорити про саме те, що ви запитали, ми прекрасно розуміємо, що Росію не може не дратувати те, що Україна єдина, я це кажу з певністю, єдина з країн, яка не піддалася, не дивлячись на шалений тиск на існування внутрішніх достатньо великих сил політичних, економічних на те, щоб сприяти можливій окупації нашої держави. Так от Україна не лише показала зуби, вона вистояла і сьогодні з допомогою наших союзників, за що їм щира подяка, може і далі показувати зуби агресору. Звичайно, ми не говоримо, як би мені того не хотілося, але я реаліст, говорити про силове вирішення сьогоднішніх питань у ході сучасної російсько-української війни, маю на увазі, звичайно, тимчасово окупований Крим і тимчасово окуповані деякі райони Донецької та Луганської областей. Росії вдалося купити Францію, політичну еліту, частину політичної еліти. Те саме стосується Німеччини, і ми це сьогодні дуже добре бачимо. Мені сподобалось ваше формулювання про колективний захід. І дійсно Україна, хоча б тут, у такому форматі, сьогодні є цим частинкою цього колективного заходу. І коли з 2014 року ми говорили про те, що ми тут в нашій державі протистоїмо агресору, північному сусіду Російській Федерації, казали, ми форпост Європи, будь ласка, допоможіть нам здолати цього ворога, Європа від цього відмахувалася. Сьогодні ситуація, напружена ситуація, і в тому числі, звичайно, тут спрацював елемент інформаційний.
слава Богу, нарешті, що ці питання ескалації навколо наших кордонів, тепер ще і з боку поки що номінально незалежної Білорусі, спонукали західних партнерів подивитися, що неможливо сьогодні висловити лише занепокоєння тим, що в нас відбувається, бо всім погано. І тому ми розуміємо, що сьогодні на Росії цей міф просовується. Але він, повірте мені, я впевнений в цьому, що цей міф інформаційний, ця психологічна спеціальна операція, вона все-таки розрахована більше на внутрішнього споживача на Російській Федерації, ну і на тих людей в Україні, які, пам'ятаєте відомий вислів Симона Петлюри про московські воші та українських гнид? Я процитував. Тому для більшості адекватної частини українців, які вміють критично мислити і, скажімо так, думають, для них це не новина. Врешті-решт, мені здається, що вдалося сьогодні не завдяки, а навпаки, нам донести інформацію про те, що відбувається навколо України. Бо, на жаль, влада, і це мушу констатувати, робить такі заяви, що потім соромно не лише українцям, а й всьому світові. Ну, чого, власне, коштує сьогоднішні там цитування Володимира Зеленського з боку Російської Федерації, що, мовляв, от бачите, сам український президент говорить про те, що оці емоції навколо України, вони надумані, що це Сполучені Штати Америки, західні союзники от таку ситуацію нагнітають. Тому це міф. Як міф і те, що тут в Одесі у нас, я трошечки, можливо, від теми відійду, міф те, що в Одесі прямо тут чекають російських окупантів. Повірте мені, що 14-й рік події 2 травня показали, не чекають. Травень 14-го ситуація була набагато гірша, ніж маємо на сьогодні. Власне, перерахую те, що відомо всім, не мали регулярного нашого війська, боєздатного, Збройних сил України, були повністю моралізовані правоохоронні структури. Більше того, вони працювали на, тоді ми їх так називали, на сепаратистів, так, на російську агентуру у тому числі. Сьогодні і підросло нове покоління. Сьогодні більшість учасників тих подій, багато учасників тих подій, травня 14-го, вже пройшли горнило сучасної війни. Це вже такий, знаєте, кістяк ветеранського руху Одеси та Одеського регіону. І тому ми, знаєте, от гасло таке відоме сьогодні вже в Україні є: не панікуй, готуючись, і готуйся, то в нас в Одесі воно, знаєте, ми його зараз взяли собі на щит, і цим керуємося. Знаю, що в Києві напередодні відбувся вишкіл, кияни активно взяли в ньому участь, тренуються, готуються. Ну, це нормально. Те саме буде відбуватися в Одесі найближчими днями, повірте мені. Робиться все це спокійно. Не до того, що одесити, як мешканці південної частини України, такі, знаєте, безтурботні і мовчать, або там сміються у відповідь. Ні. І ще раз кажу, ми пройшли 14-й рік, відстояли, власне, наше місто, морську столицю України. І ми готуємось, спокійно сприймаємо те, що відбувається навколо нас. Спасибо вам большое за то, что подключились к эфиру. Ну, вот, к сожалению, время нашего эфира уже подошло к концу. Сергей Братчук, координатор группы «Информационное сопротивление Юг», был с нами на связи. А я буквально через несколько минут закончу свой эфир, чтобы передать эту студию Гульсум Халиловой. И прежде чем попрощаться, напоминаю про наш YouTube-канал, на который вы всегда можете подписаться, для того, чтобы посмотреть те программы, которые не успели посмотреть в прямом эфире. Ну, а если уже подписались, то рекомендуйте нас своим знакомым. Спасибо, что смотрите и доверяете.